продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У селі Степове в ніч проти 14 липня сталася стрілянина. У результаті конфлікту на молодіжній дискотеці госпіталізували чоловіка із двома вогнепальними пораненнями. По 4 утра мені подзвонив мій син, сказав: «Папа, приїдь сюди бігом, бо зараз можуть когось убити». Ну, я не знаю, як любий другий батько зірвався за 2 хвилини і вже був там на місці події. Коли я приїхав, я своїх почав розганяти, чужих почав наганяти. Додому все, дискотека закінчилась, по домам. Одна машина залишилася. Вони вже збиралися, мали, ну, більш-менш так було. Коли я підійшов, там сиділи 4 підлітка. Один виражався в мій адрес, ну, скажімо так, нецензурно. «Дядя, ти там» і та й все. Я йому зробив раз зауваження, другий раз зауваження. Він не відреагував. Я дав йому пощечину прямо в машині, на задньому сидінні сидів. Він дістав вогнепальну зброю, я не можу сказати, що то була за зброя, 2 рази вистрелив. Отак. І потім сіли в машину і уїхали. За словами чоловіка, на дискотеці в ту ніч зібралось понад 500 молодих людей із села Степового та Широкого Лану. Тих, хто на нього напав, не впізнав. Так когось звинувачить конкретно, я не можу так сказати, що від мене стріляв той. Я це не можу сказати, бо там дуже багато їх було. І вони так, одні сідали, другі вилазили в машину, ті ту машину пересідали. Що там, я ж кажу, навіть зразу було, де наші місцеві, де чужі, не розібратися. Вдома на чоловіка із сином чекала Оксана Губенко. Мені ніхто нічого не говорив, я не могла ні до кого не дозвонитися, нічого взагалі не знала, нічого не бачила. Уже потім мого сина забрала швидка допомога в лікарню, а син уже чуть пізніше, тому що там була поліція, опитували його. Вже він тоді приїхав додому і розказав таку страшну ситуацію. Дуже страшно те, що в нас взагалі твориться на дискотеках чи потім під тими дискотеками. Не дай Бог нікому пережити такого страху і такого болю і відчаю, коли не знаєш, що робити, коли не знаєш, до кого звертатися. Зараз чоловік госпіталізований. Одну кулю, що застрягла у руці, витягнули. Інша пробила легеню та зупинилась у 2 сантиметрах від аорти. На даний момент стан середньої ступені тяжкості. Наразі стан середнього ступеня тяжкості. Загроз життю, слава Богу, не виникає. Якщо клінічно куля ніяк виявляти себе не буде, то, скоріш за все, дійсно, такі чужородні тіла металевої густини разом з пацієнтами і залишаються. Якщо ж будуть ознаки порушення функцій органів грудної порожнини, тоді питання витягати кулю вирішуватимуть у торакальному відділенні. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють тип зброї та опитують свідків. Умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень. В ході проведення досудового слідства встановлена особа, причетна до вчинення даного кримінального правопорушення. Теперішній час вирішується питання по повідомлення про підозру. Вірніше, на теперішній час погоджено з прокуратурою Миколаївського району, Миколаївської місцевої прокуратури №1, повідомлення про підозру, яке буде вручено або батькам за місцем, так як на теперішній час місце перебування підозрюваного правопорушника встановлюється. Вікторія Чернявська, Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївводоканал обмежив постачання води в Україні. В Миколаєві, зокрема, виник дефіцит хлору, який додають до проточної води для її очищення та дезінфекції. Чи є загроза для жителів міста та області, дізнавалась наша знімальна група. Ситуація виникла через те, що постачальник хлору, акціонерне товариство «Дніпроазот», відмовилося від своїх зобов'язань за договором. Всі області України опинилися в таких самих умовах. І на даний час всі водопостачальні підприємства використовують власні запаси хімічної речовини. Повного відключення не буде, буде трохи знижений тиск в системі для того, щоб ми змогли трошки зекономити і ми змогли подовжити цей строк, на який в нас є запаси хлору. Постачальників хлору шукає держава. В Україні він є, але дорожче, ніж був.
У зв'язку з тим, що трапилося, хлор подорожчав більш ніж в 2 рази. Так, тому в тарифі це не закладено, тому нам будуть потрібні ще кошти. Ми будемо звертатися до Миколаївської міської ради для того, щоб до кінця року, коли вже складеться ціна, для того, щоб до кінця року нам надійшла допомога з Миколаївської міської ради. Тепер тиск води в кранах українців в денний та нічний час залежить від того, наскільки швидко укладуть угоди з постачальниками хлору. Альтернативи йому немає. Його вартість закладена в тарифі, становить 2% від загальної суми. Хоч цифра і невелика, але все одно подорожчання хлору вплине на кінцеву суму. Не суттєво, підкреслив Борис Дуденко. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте у наступному випуску о 13:30. Залишайтеся з нами.